Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 12 листопада 1992 року в Україні закінчилася ера радянського рубля, на зміну якому прийшов карбованець. Карбованець служив в якості грошової одиниці ще при гетьманові Скоропадському і за часів директорії, і при німецькому окупаційному режимі. Після розпаду Радянського Союзу незалежна Україна знову піднімає питання про свою національну валюту. Так з'явився грошовий знак «купонокарбованець». Його виплачували громадянам молодої незалежної держави на рівні з рублем аж до 1993 року, коли в Росії пройшла грошова реформа. Офіційний курс купонокарбованця по відношенню до рубля тоді виглядав таким чином. 1,45 карбованця дорівнював 1 рублю. Курс національної валюти постійно падав, через що відбувалася інфляція. Оскільки купонокарбованцю підготували роль тимчасової валюти, розрахованої на перехідний період, уряд обіцяв поліпшення стану економіки, але Україна все одно увійшла в першу десятку країн, по яких пройшлася гіперінфляція. Нова валюта була дуже непрактичною, легко протиралася і рвалася. Тому карбованець отримав прізвисько «Фантик». Та й захист у нього був слабкий, тому й підробляли його з легкістю. І лише один плюс можна було поставити в цій реформі. Нова валюта стала передумовою для запровадження новітньої, тобто гривні. 12 листопада 1918 року Павло Скоропадський узаконив автокефалію Української православної церкви. Після створення України як держави Павло Скоропадський вирішує забезпечити самостійністю і українську церкву. Бути незалежними від московського патріархату мріяли багато мирян і духовенство. Однак політична нестабільність в країні і агресія з боку більшовиків на адресу Української Народної Республіки не давали можливості українській церкві отримати статус національної. У 1917 році владика Олексій видав молитовник українською мовою, але майже вся православна ієрархія складалася з числа росіян, які зайняли антиукраїнську позицію і були непохитними у своєму рішенні відстояти підпорядкування Київської митрополії від Московського патріархату. Подібний контроль давав можливість відстежувати духовне життя українців, та все ж були зроблені незначні послаблення, і українська церква здобула можливість на обмежену автономію. 12 листопада 1905 року у Лубнах вийшла перша україномовна газета Росії – «Хлібороб». Відповідальним редактором газети був назначений активний українофіл і громадсько-політичний діяч Микола Шемет, але фактичним керівником став його брат – Володимир. Газета виходила на двох шпальтах 5-тисячним тиражем і швидко знайшла своїх прихильників. Матеріали видання в основному стосувалися політичної і економічної проблематики, але були і рекламні оголошення. У часописі містилися рубрики «Звістка з Києва», «Звістка з Польщі» та «Звістка з Галичини», але найбільше уваги приділялося селянам. Журналісти «Хлібороба» закликали своїх читачів до змін в політиці та економіці, до автономії в межах імперії, передачі землі селянам, нових виборчих органів влади, восьмигодинного робочого дня, відкриття шкіл з українською мовою навчання тощо. Стосувалися статті в основному місцевих проблем, але друкували і про події всієї України, Москви та Петербурга. Усього вийшло 5 номерів газети, але 4-й номер конфіскувала влада, а вже після 5-го видання заборонила цензура. У 2009-му громадські організації та журналісти Харкова звернулися до президента України Віктора Ющенка з пропозицією зробити 12 листопада днем україномовної преси, але відповіді так і не отримали. Незважаючи на відсутність офіційного підґрунтя, починаючи з 2009 року, харків'яни все одно відзначають це свято. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.